Але знаєш, що я взагалі думав недавно? Та, понятно, ну, воно взагалі, ну, десь вже хер його знає, років 10, така, блядь, така загальна безмістовність. Пространство взагалі. Ну, да, але я собі подумав, що... Що це реально, оцей стан безмістовності, він, типу, як граничний між переходом кудись в інший стан, бо... Знаєш, як вже 11 клас, ти... Ну, мені от часто сниться, що я, тупо, перші два уроки прогулюю, йду на один урок, там, в середу вообще не йду, от, типа, нахрен це вообще туда. Такий, знаєш, вже ти шариш уже кінець тої школи, і ти вже там, типа, все поняв, що це таке, і ти вже там далі шариш, що щось є. Там бачиш якийсь зміст. Ну да, щось таке є. Але ти ще не там, і вже не там. Але ти знаєш, що щось буде, знаєш. Типа, ну не зараз просто, бо тільки зараз нема. А от буде. Знаєш, бо якщо ти думаєш, що не буде, після 11 класу взагалі нічого, то ти що, ти мав би ходити на уроки знову? Ну, типа, от... Ugh.